Час новин на 9-му каналі. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Ще одна доба героїчного опору українського народу російським загарбникам. Як розгорталися події на Дніпропетровщині, у найближчі 20 хвилин розкажуть наші журналісти. Спочатку про головне. Ніч знову під обстрілами. Окупанти з ураганів вдарили по Криворізькому району. Україна стала кандидатом на членство в ЄС. Як ми йшли до цього історичного кроку? Вдосконалити українську. Де у Дніпрі можна підтягнути рідну мову? Війна триває. 121-й день героїчного протистояння українського народу російським окупантам. ЗСУ продовжує стійко тримати оборону. Про ситуацію на фронті та мапу бойових дій розкаже Ангеліна Машенцева. Найтяжчі бої тривають на сході. Втім, Збройні сили України стримують російський наступ та завдають противнику втрат. На Сумщині рашисти обстрілювали цивільну та військову інфраструктури в районах населених пунктів. На Харківщині ворог завдавав артилерійських ударів у районах Харкова, Старого Салтова, Коробочкиного, Печенігів, Дементіївки та Золочева. На Слов'янському напрямку із артилерії окупанти обстрілювали цивільну інфраструктуру в багатьох населених пунктах. На Сєвєродонецькому напрямку противник бив із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії неподалік Лисичанська, Сєвєродонецька, Білої Гори, Вовчоярівки, Спірного та Берестового. Завдавав авіаційних ударів по населених пунктах Лисичанськ і Борівське. Бої за місто Сєвєродонецьк тривають. Наступальні дії ворога в районі Борівського наші воїни успішно зупинили. На Бахмутському напрямку противник обстрілював позиції наших військ з артилерії неподалік Миколаївки, Берестового та Новолуганського. На Новопавлівському напрямку ворог завдавав вогневого ураження в районах населених пунктів Антонівка, Вугледар та Золотанива. Окупантами задіяні диверсійно-розвідувальні групи, однак українські воїни виявили їх та розбили. Залишки ДРГ противника у паніці втекли. На Авдіївському, Курахівському та Запорізькому напрямках активних бойових дій противник не проводив. Обстрілював наші війська в районах населених пунктів Авдіївка, Уманське, Веселе, Новобахмутівка, Гуляйпільське, Білогір'я та Староукраїнка. На Південнобузькому напрямку ворог обороняється та намагається проводити контрбатарейну боротьбу. Завдав авіаційного удару по позиціях наших військ в районі населеного пункту Біла Криниця. Наша авіація у відповідь вдарила по скупченнях ворога. Ворог обстріляв з ураганів Криворізький район Дніпропетровської області. Вдарили по околицям Гречано-Подільської громади. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. При обстрілах ніхто не постраждав. Снаряди прилетіли в поля. Також під удар потрапило селище в Широківській громаді Криворізького району. Також було обстріляно селище Шестерня. Там також ворог вдарив по околицям. Жодна людина не постраждала, але були зруйновані декілька будівель. Україна стала кандидатом на членство в Євросоюзі. Рівно за 4 місяці від початку повномасштабної війни з Росією. 23 червня лідери 27 країн ЄС на саміті в Брюсселі проголосували за наш статус на вступ. Як Україна йшла до цього історичного кроку, докладніше у сюжеті. 28 лютого – Банкова, офіс президента. Посеред укріплень та мішків із піском, в паузах між тривогами, Володимир Зеленський підписує заявку на вступ до Європейського Союзу. Замість тисячі слів, тисячі гасел про рух до ЄС, ми заповнили тисячі сторінок опитувальника Європейської комісії. Те, на що інші країни витрачають декілька років, ми зробили за кілька тижнів. І вже незабаром, 17 червня, Єврокомісія офіційно рекомендує надати Україні статус кандидата на вступ до ЄС. Україна чітко продемонструвала прагнення жити за європейськими цінностями та стандартами і перед війною розпочала свій шлях до ЄС. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії. А вчора для України та Європи настав історичний момент. 23 червня на саміті в Брюсселі всі без виключення лідери 27 країн проголосували за наш статус на вступ до ЄС. Ми хочемо підтвердити, що ми підтримуємо вас і
цей сигнал політичний є дуже потужним. Так, нам сказали 529 учасників голосування. Це 90% підтримки. Аналогічне рішення ухвалили і щодо Молдови. Сьогодні вдалий день для Європи. Ваші країни є частиною нашої європейської родини. І сьогоднішнє історичне рішення лідерів це підтверджує. Урсула фон дер Ляйн, голова Єврокомісії. Після голосування виступив і Володимир Зеленський. Сказав, Європа ухвалила одне з найважливіших рішень для України за усі 30 років нашої незалежності. Цей шлях – це не політика. Я вважаю, це те, від чого тепер завжди йтиме відлік нової історії Європи. Європи без розділення, Європи без сірих зон, Європи, яка дійсно об'єднана, яка вміє захищати себе, свої цінності, своє майбутнє. Свою дорогу до членства в ЄС ми почали ще у 1994 році. Тоді Україна підписала угоду про партнерство та співробітництво з Євросоюзом. Та увесь цей час Росія нас гальмувала. Тепер, коли ми набули статусу кандидата у члени ЄС, Україна отримує план вступу до Союзу. Конкретні рекомендації, що, як і коли ми маємо виправити в країні та політиці. Це нові перспективи та нові можливості для України. Доступ до нових програм фінансової підтримки ЄС. Це нові інвестиції, нові проекти, нові робочі місця, а також підтримка повоєнного відновлення. Виконання усіх рекомендацій може затягнутися на роки, та в Україні вже назвали приблизно час, коли ми впораємося із усіма умовами вступу до ЄС. Це має статися в 2029 році. Аліна Моренко, Юрій Хайновський, новини 9 каналу. Українці, які постраждали від російської агресії, можуть отримати компенсацію від 5 до 30 тисяч євро. Для цього потрібно подати заяву до Європейського суду з прав людини. Таку інформацію оприлюднили на офіційному сайті Міністерства цифрової трансформації України. Звернутися за компенсацією потрібно протягом 4 місяців від моменту порушення прав людини, але не пізніше 16 січня 2023 року. Щоб подати позов до ЄСПЛ, необхідно заповнити форму на сайті, завантажити необхідні документи, роздрукувати та надіслати заяву до одного з відділень Укрпошти. При заповненні заяви автоматично сформується адреса ЄСПЛ, яку необхідно наклеїти на упаковане відправлення у відділенні. Поштові послуги для відправника є безоплатними. Також можна заповнити заяву замість родича, якщо він не може подати її самостійно. Також на сайті міністерства зазначається, що на швидкий розгляд заявки розраховувати не варто. Це займе не менше року. Однак вірогідність отримати компенсацію є високою. А от хто саме може претендувати на ці кошти та з якими проблемами можуть зіткнутися люди, поговоримо з адвокатом Едуардом Сирам'ятниковим. Вітаю вас, пане Едуардо. Отже, яка процедура отримання компенсації і який сам механізм цієї процедури? Перш за все, треба відмітити, що Європейський суд з прав людини, він не є судом в звичному розумінні. Це є органи, які створені державами, які є учасниками Конвенції про захист прав людини і які, відповідно, розглядають скарги на порушення цієї конвенції. Я відразу хочу застерегти тут від надмірного оптимізму, оскільки Російська Федерація була виключена з Ради Європи, і навіть на внутрішньому законодавчому рівні Державна Дума прийняла закон, що вони не визнають ті рішення, які ухвалені після 15 березня 2022 року. Хоча сам Європейський суд з прав людини дозволяє звертатися з такими скаргами, навіть незважаючи на виключення Росії, до 16 січня 2023. Тобто питання в тому, що право на звернення у людей є, але як будуть виконуватися ці рішення, поки ніхто не знає. Сам по собі механізм Європейського суду з прав людини передбачає, що держава добровільна для того, щоб не нести репутаційні ризики, не втрачати свій авторитет і виконувати взяти на себе зобов'язання, виплачує ті суми коштів, які присудить Європейський суд. В даному випадку, на жаль, Російська Федерація поки що цього визнавати не буде. Тому громадяни, які, скажімо так, виграють судові справи, колись отримують ці кошти, але невідомо, яким чином. Можливо, колись зміниться певна політична ситуація для того, щоб повернутися до цивілізованого суспільства, до західної цивілізації, буде прийнято таке рішення вибачитися і почати виплачувати справедливу компенсацію, в тому числі за рішенням суду з прав людини. Можливо, буде напрацьований якийсь новий примусовий механізм для виконання за рахунок майна Російської Федерації цих рішень. Але, тим не менш,
Це не означає, що не варто спробувати, тому що це, по-перше, сприяє відновленню справедливості. Це показує, що громадяни України, кого вони вважають винними в тому, що відбувається. І, як я вже сказав, це не виключає можливість стягнення цих коштів в майбутньому. Звернутися можуть ті люди, які зазнали на себе порушення певних статей конвенції. Для нас головне розуміти, що це знищення майна, зокрема, внаслідок обстрілів жилих домів, будинків, квартир. Це катування, жорстоке поводження, зґвалтування. Тобто, фактично, майже будь-які серйозні протиправні дії, які вчиняються військовослужбовцями Російської Федерації. Будь-яка така особа має право звернутися до Європейського суду з прав людини з відповідною скаргою. Скаргу можна подати письмово, поштою, роздрукувавши відповідний формуляр на Європейському суду з прав людини на його сайті, або ж скористатися тим сайтом, який створений за допомогою Міністерства цифрової трансформації, де людина може зручно заповнити цей формуляр, роздрукувати і відправити його до Страсбургу. Передбачена компенсація у розмірі від 5 до 30 тисяч євро. А скажіть, як буде визначатися, яку саме суму може отримати потерпілий? Тут варто зазначити, що ці цифри є доволі абстрактними, тому що не встановлюється ані мінімальний розмір, ані максимальний розмір компенсації. Тому в кожному випадку будуть визначатися, виходячи з загального розміру як суто майнових, так і моральних, душевних, фізичних страждань, які зазнала та чи інша особа. Тобто тут все буде залежати від якості обґрунтування. На сьогоднішній момент ніхто насправді не знає точні суми, які зможуть отримати люди. Напевно, чим більше буде скарг, тим більш суворо суд буде підходити до випадків виплати якоїсь дуже великої компенсації. Тому все буде визначатися індивідуально, ніякої інструкції тут не існує. Скажіть, будь ласка, чи кожен, хто звернувся до суду, зможе отримати таку компенсацію? Ні, на жаль, не кожен. Суд буде в кожному окремому випадку визначати, чи була порушена конвенція. І чи винна Російська Федерація в цих порушеннях. З урахуванням тих подій, які зараз відбуваються, ну, я можу спрогнозувати, хоча це моя думка, що більшість таких скарг за умови їх належного оформлення і своєчасного подання будуть задоволені. Просто через те, що дуже багато речей, які зазвичай треба складно доводити, ну, вони наразі вже не підлягають сумніву. Наприклад, якщо ми порівняємо ситуацію, яка була з 2014 року на Донбасі, не будуть вже підійматися питання, під чим контролем знаходяться Збройні Сили, які це роблять, чиї накази вони виконують і таке інше. Тому я оцінюю перспективи дуже великі для кожної людини, хоча, звичайно, не 100%. Пане Едуарде, якщо були порушені права людини, які мають бути дії цієї людини? Порадьте, будь ласка. Тут, перш за все, треба сказати таке, що кожна людина має вчинити дії, направлені на те, щоб максимально зафіксувати порушення своїх прав. Що це може бути? По-перше, звернення до правоохоронних органів. Да, з юридичної точки зору є деякі нюанси з підслідністю, але будь-який компетентний правоохоронний орган, до якого потрапила заява про злочин, він зобов'язаний розпочати досудове розслідування і, якщо вже необхідно, пересилати її кудись за належністю. По-друге, якщо це знищене майно, це однозначно звернення до Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що всі питання з вибухами, пожежами, загораннями, все одно цим займаються вони, навіть якщо це військові дії. В деяких місцях, в містах, в селищах створені місцевими радами спеціальні комісії, які мають право складати акти і, відповідно, також додатково це фіксувати. На жаль, мені невідомо, що в Дніпрі була створена така комісія, але в тих містах, які знаходяться ближче безпосередньо до фронту, такі комісії, наскільки мені відомо, створюються. Також, якщо є певні очевидці, то бажано, щоб особа самостійно взяла їх контакти для того, щоб потім можна було правоохоронним органам або ж для інших інстанцій повідомити. Тобто повинні мати бути ще і свідчення свідків. Так, звичайно. Якщо такі люди є, і вони безпосередньо бачили порушення, наприклад, жорстоке поводження чи, не дай Боже, катування, то бажано взяти дані цих осіб, тому що ми не знаємо, чи не виїздять вони за кордон, чи можна буде потім їх віднайти. Навіть банально один по собі мобільний телефон, він може потім допомогти добитися свідчень від цієї особи. Також тут варто зазначити, що коли все зафіксовано, по суті, особа сама має приймати рішення. Чи скажете її до Європейського суду з прав людини? Чи, наприклад, як в нас нещодавно дозволив наш Верховний суд безпосередньо подавати до суду до Російської Федерації? Такий механізм теж є. Верховний суд сказав, що Російська Федерація як держава-агресор не має імунітету, і українські суди, в принципі, можуть розглядати позови до неї. Але, знову ж таки, постає питання виконання. Взагалі,
На сьогоднішній момент обговорюється питання, що всі ті величезні грошові кошти і майно, яке арештовано за кордоном, це кошти олігархів, кошти державних російських компаній, ну це мільярди доларів, щоб воно якимось чином було або передано Україні, а для того, щоб компенсувати в тому числі втрати громадян, або ж створена якась міжнародна там комісія, інстанція, яка буде окремо розглядати ці питання. Оскільки наразі нічого подібного не існує, то головне бути підготовленим і мати відповідні документи за собою. Щодо Європейського суду з прав людини, то звернення має бути не пізніше 4 місяців з дати, коли безпосередньо було порушення, але не пізніше 16 січня 2023 року. Після цього Європейський суд з прав людини вже не буде розглядати і приймати скарги щодо Російської Федерації, а лише буде розглядати ті скарги, які на той час вже були подані. Дякую, пане Едуарде, за участь у нашій програмі, за актуальну тему. А я хочу нагадати, що сьогодні гостем студії був адвокат Едуард Сиром'ятніков. Вдосконалити українську. У Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді імені Світлова майже з нуля навчають рідній мові. Серед учасників розмовного клубу і дніпряни, і переселенці. У кожного потужна мотивація збагатити свою солов'їну. Тож, як поліпшити українську мову, дізнавалася Оксана Ващенко. Мене звуть Тетяна. Простіть, я ще не вивчила українську мову. Хоч розумію, я побачила об'явлення. Ну и решила пойти на такие, получить такие знания. Значит, Россия забрала у меня все. У меня не осталось ничего. Вот в чем стою, можно сказать. Но украинскую мову я им не отдам. У нас регіон такий російськомовний, і навіть якщо ти намагався перейти на українську, то було дуже складно, бо ти всюди чуєш російську, і нема з ким це попрактикувати. А зараз наша мова лунає всюди, і це набагато легше опановувати. Серед учасників розмовного клубу української мови і дніпряни, і переселенці. У кожного потужна мотивація вдосконалювати рідну мову або вивчати українську майже з нуля. Люди збираються в Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді імені Світлова щотижня і спілкуються українською. Розмовний клуб існував тут раніше, але з початком повномасштабної війни кількість бажаючих опанувати українську мову стрімко зросла. Багатьох людей, майже у всіх українців, виник такий супротив проти мови агресора. І багато людей забажали говорити своєю рідною мовою. Поділити учасників клубу за рівнем володіння мовою поки що немає можливості. Ресурсів не вистачає, констатують організатори. Під час занять комбінують різноманітні форми, які дозволяють учасникам самовиразитися та підвищити свій рівень розмовної української. Теми ми підбираємо більш підлаштовуючись під наших учасників, що саме вони хотіли. Ну, чим більше вони будуть спілкуватися і підтримувати такі невимушені побутові, можливо, теми, тим краще. Тому що в першу чергу їм побуті це треба між собою якось практикувати, щоб це не завершувалося на етапі, коли вони вийшли з бібліотеки. Зазвичай ми розбираємо ще якийсь граматичний матеріал, яку-небудь проблемну тему, яка і в усному мовленні також має своє застосування. Наприклад, звертання, відповідь на питання, котра година, наприклад, наголоси, наприклад, слова з літерою «г» зі звуком «г». Наприклад, сьогодні ми хотіли ще звернутися до теми імен по батькові, тому що це багато кому для документації потрібно. Головне – не боятися говорити, наголошують фахівці. Всі знають, це шлях до хорошої української лежить через погану українську. Це не повинно вас лякати. Використовуйте потихеньку, от використовуйте в окремих сферах побуту, намагайтеся години якісь виокремлювати в родині для говоріння українською, якщо ви не говорите там постійно. Відповідайте в громадських місцях українською. Люди будуть з вами переходити. Це нормально, якщо не будуть, то принаймні намагатимуться вас розуміти, а ви стійте на своєму. От переводьте всі свої соцмережі, гаджети на українську мову, слухайте якомога більше, дивіться, читайте українського контенту. Тобто оточуйте себе українською мовою для того, щоб у вас створилося середовище, в якому ви могли б нею користуватися. Щочетверга о 16-й ми чекаємо. Тобто у нас є додаткова там комунікація вже в телеграм-каналах, в Фейсбуці. Так, взагалі, є час, є можливість приходити. До розмовного клубу приймають усіх бажаючих, адже рідну мову треба не тільки знати, а й користуватися нею, наголошують фахівці. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу. На історію.
Галерея «Артсвіт» та «Культура медіальна» запустили у Дніпрі покази українського кіно. Протягом червня та липня можна подивитися класичні фільми та нові стрічки українських режисерів. У добірку увійшли ігрові, документальні та короткометражні фільми 90-х та 2000-х років. На одному з перших показів побувала і наша знімальна група. Де? Де слухаю? Анна полюбляє час від часу переглядати українські фільми. Ділиться на такі заходи, приходить за атмосферою, адже перегляд кіно вдома і тут дуже різниця. Тут великий екран, інша атмосфера, і можна прийти з друзями і все ж таки якось підтримати цей простір. Як мінімум, можливість познайомитись навіть з кимось новим на таких заходах, за інтересами, щось таке. І... Ну, я не знаю, тут просто якось затишно і цікаво. Олександр давно слідкує за арт-простором в соцмережах. Часто відвідує культурні та просвітницькі заходи. Розповідає, побачивши таку ініціативу, одразу вирішив відвідати показ. Ну, дізнаюсь про якісь нові речі для себе в сфері культури, в сфері мистецтва, на виставки, там інколи приходжу, приходив сюди ще на концерти. Інколи, коли приходжу, тут лекції якісь відбуваються, як розповідають про фільми, про режисерів, і цікаво дізнатися щось нове. 23 червня перший показ почався із стрічки «Цвітіння кульбаби» Олександра Ігнатуші. Український драматичний художній фільм 1992 року розповідає про сільського хлопця Юрася, який щойно вийшов із в'язниці та не може пристосуватися до нових умов життя. Співробітниця центру зазначає, такі покази мають нагадати людям про класику українського кінематографу. Об'єднання людей навколо культури, бо зараз у Дніпрі дуже багато переселенців, тимчасово переміщених осіб та містян, які вже повернулись до міста і їм не вистачає культури, тому виникла потреба в цьому. Кінопокази проходять за адресою Крутогірний узвіз 21А. Наступний планують 30 червня. Показуватимуть «Атлантиду» Валентина Васяновича. Організатори очікують ажіотаж, адже події стрічки відбуваються у 2025 році після майбутньої перемоги України у війні з Росією. Дар'я Візір, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. На цьому всі новини п'ятниці, 24 червня, очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Віримо в Україну, у наші доблесні Збройні Сили і наближуємо перемогу кожен на своєму фронті. Тримаємося!